Цього тижня на Закарпатті очікують хмарну погоду. Кожного дня на усій території області синоптики прогнозують короткочасні опади у вигляді дощу, граду або снігу. 27-28 червня проходитиме фронтальна зона, тому місцями в області очікують грози. Що стосується температур, ближайшая ночь пока еще более-менее прохладная, то есть в пределах 6-11, 7-12 тепла по всей территории области. Дневные температуры будут возрастать, но на завтра мы ждем уже до 25, а на последующие дни ориентир такой, ночные температуры 9-14, 11-16, в общем-то, более-менее комфортные, достаточно теплые. Дневные температуры в пределах 19-24, до 25, може бути до 26 градусів. У горах стовпчики термометрів сягатимуть 12-17 градусів тепла. Вранці та вночі подекуди туман. Посилиться північний вітер, особливо під час гроз, до 15 метрів за секунду.